Хто так рано прийшов? Певно, покоївка пані Зборовський. Ніхто не знав, що принесуть наступні дні і тижні. Львів, польське місто. У повітрі кружляло те невідоме щось. А серед диму шаліла боротьба шакалів у людському тілі. Це було зроблено неперевершено, але мені, старому чоловікові, здається, далі справа не піде так легко, як на початку. Вище, заходимо. Так, друге вікно, опозиція. Оновлюй кулемет. Кого ти впустила? Для большевика дуат! Але, але! Кидайте зброю! Почалися завзяті бої, що тривали без перестанку і вдень, і вночі.